Рафаель Дос Сантос розпочинає атаку гармашів. Передача на Гуменюка. Гуменюк запресингував він пластуна і змусив Голодюка порушувати правду. Ну, настирний форвард Гуменюк. Говорив про це Фоменко, коли викликав його до національної збірної. Про те, що такий футболіст, який бере свій напор. Хай не так багато Гуменюк зараз забиває, проте місце, знаєте, путівку в національну збірну від Фоменка він отримав. Шанс для прямого удару від Андрія Богданова. Якраз серед усіх футболістів Арсенала у нього найпотужніший, напевно, прямий удар нинішній, 30 метрів до воріт. І ось саме таким чином б'є Богданова, який гол забиває цей футболіст. Добрий вечір, стадіон «Динамо», добрий вечір, Арсенал, 3-0. Обіймає він Юрія Бакалова. Юрія Бакалова, який, знаєте, Богданову дав великий шанс у футболі, в тому плані, що разом вони починали у дублі Арсеналу, і потім уже Бакалов довіряв Богданову у першій команді. Прямим ударом Богданов забиває третій м'яч. Ну, які були шанси у Мисика? Дивіться, м'яч опускається туди в кут. Була теоретична можливість відбити цей м'яч, але чи то зарано завалився Роман Мисик, чи і удар був настільки потужний. Ну, не зменшимо заслуги Андрія Богданова. Прекрасний м'яч забиває цей футболіст. І по-справжньому, напевно, лише зараз визначає своє повернення до Арсенала от, київського «Динамо». 3-0.